Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Свято ялинки організували в Тернополі для 450 дітей із соціально незахищених сімей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей та діти учасників російсько-української війни. Для них у Тернопільському драмтеатрі поставили виставу «Троє поросят». Бачила її наша кореспондентка Марія Котенко. 10-річного Дениса Валяша на свято ялинки привела мама Мар'яна Валяш. Вона працює у Тернопільській військовій службі правопорядку. Хлопець розповідає, чому прийшов до театру. В дитинстві я читав цю казку, для мене було цікаво. І тепер я прийшов сюди подивитися, щоб, як це буде в реалі виглядати. Зараз відбуваються танці, вовки, троє поросят. Ну, тікають, ховаються, це все, це дуже цікаво. Тернопільські актори грають казку «Троє поросят». Її тривалість – 1 година 15 хвилин. Нам нічого робити! Підуй в собі, пошукаю бабука. Он на полі! Пшеницю зібрали, а солома залишилася. Побудую я соломи! Світлана Лесик привезла із Борщівського району 20 дітей. У нас в районі взагалі 20 дітей є сиріт і позбавлені батьківського піклування. Дітки будуть дуже задоволені, бо вони дуже чекали цієї зустрічі і дуже хотіли поїхати в театр. Після того ми хочемо їм організувати трошки похід по місту. Ці діти вперше в театрі. Навіть деякі діти вперше в Тернополі. Свято ялинки для дітей в області відбувається 13-й рік. Організували цей захід працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації. Про це повідомив начальник цього відділу Ігор Чорний. У нас, якщо взяти соціально захищені категорії, чи там діти, які мають певні пільги, у нас є понад 62 тисячі таких дітей, що підпадають під ці категорії. Звичайно, 100% всіх охопити цим не можна, але ми стараємося по максимуму таких дітей задіювати до різноманітних свят, а також під час оздоровчого сезону десь їх оздоровити, тобто реалізувати ті пільги, на які вони мають право. Після перегляду вистави діти отримали солодощі та фотографувалися у театральній фотозоні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіону світу з біатлону Дмитру Підручному присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області». Відзнаку та більш як 40 тисяч гривень вручив голова обласної ради Віктор Овчарук. Сьогодні наші кореспонденти поспілкувалися з Дмитром Підручним. Він розповів, що означає для нього ця відзнака та біатлон. Це почесна нагорода для мене, велика честь, що мене відзначили нею і горжуся цим. Кожна гонка по-своєму складна і немає там, що якась простіша. Але з улюблених, звичайно, в мене контактні гонки, це там естафета, масстарт, переслідування. Такі гонки, коли ти борешся тут і зараз з суперниками. Конкретних там медальних планів чи ще такого не ставлю. Буде все залежати від підготовки, як зможемо підвести себе до головних стартів сезону. Також Дмитро Підручний розповів, що 29 грудня в Німеччині візьме участь у любительській різдвяній гонці. Туди він вирушить завтра. Нагадаю, відзнаку «Почесний громадянин Тернопільської області» заснували 15 жовтня 2015 року на сесії Тернопільської обласної ради з ініціативи тодішнього голови облради Василя Хомінця. З того часу відзнаку присвоєно Ярославу Баранцю, Володимиру Стаюрі та посмертно п'яти героям Небесної Сотні – Назару Войтовичу, Остиму Голубчуку, Олександру Капіносу, Василю Мойсею та Ігорю Костенку. Близько 40 осіб, які допомагали організовувати спортивні заходи в обласному центрі, відзначили в Тернополі. Їм вручили кубки та подяки. Нагородження відбулося сьогодні в сесійній залі Тернопільської міськради. Захід організував міський центр фізичного здоров'я населення, розповіла директорка цього центру Галина Федорович. Вже не вперше ми нагороджуємо наших партнерів та спонсорів, які допомагають нам проведення спортивно-масових заходів в місті Тернополі. Власне, вони долучаються як фінансово, так і подарунками різноманітними, так і загалом підтримкою в проведенні спортивних заходів. Власне, в нас є близько 20
25. У нас компанії, які нам допомагають. В тому числі в нас ще є 10 волонтерів, які практично допомагають нас на всіх заходах і допомагають нам у проведенні. Загалом 34 наших партнера, лауреата, назвемо так, ось серед них і компанії, і особисто люди. За словами Галини Федорович, цього року в Тернополі Центр фізичного здоров'я населення провів 150 спортивних заходів, до яких залучили майже 16 тисяч тернополян. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.